На завершення цієї інформаційної години є повідомлення у нас від Інституту вивчення війни, що кажуть аналітики, що Росія готується до нового наступу на Україну. Про це йдеться у звіті за 18 грудня, і вони кажуть, що на думку їхніх аналітиків, ймовірно, що його намагається зміцнити свою репутацію ефективного військового на тлі критики з боку провоєнної спільноти РФ. І про підготовку до нового наступу на Україну також можуть свідчити і узгоджені зусилля російських військових чиновників, які захотіли бути залученими до планування та контролю воєнних дій. Також передають, що от, власне, цей візит сьогодні Путіна вперше за довгий час, можливо, і двох років до Білорусі, бо раніше Лукашенко завжди до нього їздив. І вони не самі будуть зустрічатися, а беруть з собою і своїх міністрів оборони. Це Шойгу і це Хренін. Ну і от аналітики кажуть, що можливо будуть вони двоє, Шойгу і Путін, схиляти Лукашенка, як не до того, аби війська безпосередньо Білорусі наступали на Україну, але до ширшого допомоги. Так. Ну що, до цієї новини я тільки можу сказати, що мене не покидає одна думка про те, що вони там всі в тісному приміщенні зберуться разом. Туди вже Лавров приїхав, Шойгу, Путін, Лукашенко, Хренін. Всі в одній локації, всі просто військово-політичне керівництво країни-агресорки, країни прихвостня буде засідати в одному приміщенні. Я думаю, я дуже сподіваюся, що дехто, не будемо говорити це в ефірі, розуміє, на що я натякаю.